правоохоронці затримали голову обласної ради та заступників начальника обласної військової адміністрації. Яка причина? У туалеті на дальньому пляжі бруд та пліснява. Що кажуть у міськраді? Військово-патріотичне виховання на Подільсько-Волинській Січі. Як проходять заняття? О 10-й годині ранку в приміщенні обласної ради були поліцейські. Вони повідомили, що у кабінеті голови облради Михайла Головка представники Національного антикорупційного бюро проводять слідчі дії. Також на камеру сказали, що наближатися до його робочого кабінету небезпечно, адже під час перевірки там виявили вибухонебезпечні предмети. За офіційним коментарем порадили звернутися до прес-служби поліції. Там повідомили, що справою займається НАБУ. Близько 13-ї години, коли правоохоронці виходили, ми звернулися за коментарем до представника Національного антикорупційного бюро. Я особа, яка не уповноважена давати. Вам варто звернутися до прес-служби Національного антикорупційного бюро. НАБУ вже дало прес-реліз, тому більше інформації повідомити наразі не можемо. У публікації НАБУ про цю справу йдеться, що голову Тернопільської обласної ради та двох заступників голови Тернопільської обласної військової адміністрації затримали при отриманні 600 тисяч гривень хабара від підприємця. Слідчі з'ясували, що затримані вимагали майже 1,8 мільйона гривень за підписання актів виконаних робіт з будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів комунальним підприємством Тернопільської обласної ради. Також за ці гроші затримані обіцяли погасити борг військової адміністрації перед цим підприємством за роботи, які вже виконані та прийняті в 2022 році. Попередньо цей випадок розслідують за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу. Це вимагання неправомірної вигоди групою осіб за попередньою змовою. Санкція статті передбачає ув'язнення на строк до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років з конфіскацією майна. Поспілкуватися з головою обласної ради Михайлом Головком ми не змогли, тому що після того, як з його кабінету вийшли представники Національного антикорупційного бюро, двері перед нами зачинили. Ми телефонували до Михайла Головка, він поза зоною досяжності. Також дзвонили до першого заступника голови обласної ради Володимира Болєщука. Він не взяв слухавку. За словами керуючого справами виконавчого апарату облради Олега Сиротюка, зараз Володимир Болєщук перебуває на лікарняному. Ситуацію з обшуками прокоментував так. Ми бачимо, що впередень сесії, адже ми планували 28 червня проведення сесії, відбувся візит правоохоронців. Ну, не скажу, що робота заблокована, але звичайно, що певний період часу довелося готувати відповідні документи на їхній запит. Витребувані частини документів. Ми готуємо відповіді, ми аналізуємо так само відповідну ситуацію. Дуже би не хотілося, щоб, як і при багатьох попередніх владах, була ситуація, коли правоохоронна система переслідує політиків і державних діячів за їхню принципову позицію. Я не знаю, чи я відкрию секрет, але у нас одне з перших рішень на сесію виносилося про передачу Почаївської лаври територіальній громаді Тернопільської області. Тобто багато інших резонансних речей. Ми, звичайно, не можемо по одній мірі надати якийсь коментар, але коли буде перше судове засідання і буде щось представлено, тоді ми зможемо щось прокоментувати. На запитання, де зараз знаходиться голова Тернопільської облради та хто виконуватиме його обов'язки на час розслідування, Олег Сиротюк відповів. У мене зараз немає з ним зв'язку. Є перший заступник, є заступник, в них є свої обов'язки і відповідний розподіл обов'язків між ними. Тобто рада працює далі. Щодо заступників голови обласної військової адміністрації, у прес-службі установи повідомили, що інформацію прокоментують згодом. Прес-служба Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на своїй сторінці у Фейсбуці опублікувала заяву щодо затримання Михайла Головка. Ми телефонували за номерами, вказаними на сайті партії, там не відповідають. Щоб отримати коментарі, ми написали інформаційні запити до обласної ради, обласної військової адміністрації та НАБУ. Любов Гадомська, Діана Ярошенко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Такий вигляд має громадський туалет на дальньому пляжі в Тернополі. Це приміщення з трьома перегородками та отворами у бетонній підлозі, каже відвідувач пляжу Тимофій Соловйов. Я коли ще підійшов, то почув цю вонь, страшну вонь. Ні дверей, ні вікон, навіть немає нормального підходу до туалета.
Тетяна Козлова приїхала до Тернополя з Сум. Про умови в туалеті каже так. Нема ні туалетної бумаги, ні води. Ну, треба хоча б або руки вимити. Хотіла, щоб в туалеті були кабінки. Тернопіль – це дуже велике, гарне місто. І хотілося б туалети мати такі ж гарні. За санітарний стан цієї вбиральні на дальньому пляжі відповідає орендар Олександр Івасишин. Телефоном чоловік розповів. Він кожного дня прибирається, він два рази в день. Кидаються спеціальні таблетки, там розчини спеціальні робляться, щоб забирати той запах. Таке як туалетний папір, такого немає, тому що люди його просто крадуть. Пробували ставити, ми ставили там розчини, але приходимо через два дні і просто покрали. Зараз на дальньому пляжі проводять реконструкцію припляжної ділянки. На це з державного бюджету та бюджету міськради виділили 51 мільйон гривень. За ці гроші, зокрема, облаштують і нові громадські вбиральні, каже речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Вже прокладено мережу водовідведення і водопостачання, і також має бути облаштована дві громадських вбиральні. Ці роботи мають бути виконані цього року. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У Домі печалі попрощалися з військовим Михайлом Петришиним. Священнослужителі відправили панахиду та траурною колоною пройшли до Миколинецького цвинтаря. 31-річний боєць був мобілізований 8 березня цього року. Загинув він 22 червня під час виконання бойового завдання під Мар'їнкою Донецької області. Розповів заступник начальника міського центру комплектування Віктор Білас. За його словами, Михайло був стрільцем аеромобільного відділення. Прийміть цей прапор як символ держави, який служив ваші до кінця і самовіддано. Поховали Михайла на алеї Героїв Миколинецького кладовища. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі та знайомі. Серед них колега Михайла Петришина Надія Даткун. Був дуже хорошою і скромною людиною. І ми всі його так пам'ятаємо, що такий був безвідказний і дуже скромний. У Михайла Петришина залишилися бабуся, мама та сестра. Про це розповіла родичка бійця Надія Паснак. Раз в тиждень сказав, все нормально, мамо, і все. І більше нічого не говорив, нічого не розказував, де, що, як йому важко, не важко. Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Наталія Радіо отримала найвищий бал з англійської мови. Найлегше було, напевно, вже закінчувати, коли я вже відповіла на всі запитання, переглядати, що начебто все підходить, все начебто правильно. А найважчим було обирати ці відповіді. Незнайомі слова були, через які втрачалася суть тексту. Випускниця 24-ї школи Тернополя Діана Юрик на 200 балів написала національний мультипредметний тест з української мови. Це максимальний бал. Дівчина розповідає, готувалася до тестування з початку навчального року. Відвідувала репетитора. У нас в школі теж дуже гарна вчителька, вона дуже гарно нас готувала. Там також ми розв'язували різні завдання з ЗНО попередніх років. Ну, загалом, в школі так, в школі гарно вчать, але все ж таки я хотіла, щоб так точно затвердити те, що я там гарно можу скласти, тому я пішла до репетитора, щоб не було ніяких сумнівів. По 200 балів набрали й випускники Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. Олександр Осарчук з біології, а Олександр Макар із математики. З успішним складанням тесту свого учня прийшла привітати вчителька математики Галина Стецик. Олександр Макар каже, до здачі тесту готувався рік. Я розраховував на високий бал, але на 200 я був дещо здивований. Планую поступати в Львів або в Львівську політехніку, або в університет імені Івана Франка. А поки ще не определився, але скоріш за все буду економістом. Піду поступам своїх батьків. Олександр Осарчук готувався до здачі тесту із репетитором. Каже, при здачі виникли проблеми. Під час складання іспиту в мене злетіла система, вийшло з профілю і відповідно покликав я інструктора, який мені перезайшов, але всі тести збережені. На вході до пункту тестування, каже Олександр, не було металошукачів, а також спостерігачі не слідкували за тим, чи списують учасники тесту.
Відповідальний за тестування на Тернопільщині Юрій Шайнюк під час брифінгу розповів, як унеможливлювали списування під час написання тесту. Справа в тому, що ми на кожен робочий комп'ютер кожного учасника поставили відповідний програмний засіб, який унеможливив їх вихід на якісь додаткові сторінки, підказки в інтернеті, і таким чином ми вважали, що всі мають бути у рівних умовах. За словами Юрія Шайнюка, не прийшли на тестування 497 осіб із майже 9 тисяч зареєстрованих на національний мультипредметний тест. Це невеликий відсоток. І частина відсутніх була з поважних причин. Тому впродовж трьох днів з дня участі або неучасті в тестуванні вони мали право зареєструватися на додаткову сесію. Додаткова сесія мультипредметного тестування триватиме з 11 до 24 липня, розповів Юрій Шайнюк. Тарас Бурак, Богдана Савицька, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Пішли! Зміщення ліворуч по одному, руш! Йду! Три! Це локації для молоді у таборі Подільсько-Волинської Січі. Тут організували дні військово-патріотичного виховання. У нас є таке завдання, коли з боку є такий агресор, нам знати військову справу для того, щоб оберігати нашу країну, наш народ та наше майбутнє. Час. П'ятнадцятирічна Зоряна Свербиу з Гайворона Кіровоградської області. Дівчина розповідає, навчилася розбирати та складати автомат у 6 класі. Молодь важливо дуже навчати патріотичному цьому, тому що з молоді починається наше суспільство, з молоді починається ця вся наша нація. Диверсійно-розвідувальна група в складі 4 бійців організовує евакуацію і супровід п'яти людей по з території окупованої на свою територію. Я вважаю виховання в нашій країні патріотичне і тому подібне дуже важливе. Я рахую, молодь – це майбутнє нашої країни. Почули, хлопок? Взяли, бачите? Інструктор з міної безпеки Сергій Ліпянін, 30 років, навчає, як поводитися з вибухонебезпечними предметами. Ми розводимо багаття, ми вибрали певну територію і під кутом завжди ми виходимо в ліс і під кутом 30 градусів ми провіряємо місцину. Оп, почули звук. Співорганізатор табору Володимир Мосейко каже, ще готують для дітей криївку. Її зроблять подібною до тієї, у якій жили воїни УПА. Це наші волонтери, які буквально недавно вернулись під Бахмута, і це от вони роблять таку локацію. Будемо показувати дітям, що як здобувалася наша незалежність, яким шляхом в таких країнках жили по 3 місяці. Минулого року тут відпочили майже 1000 дітей. Цьогоріч на перший заїзд приїхали приблизно 100 дітей. Це молодь із 7 областей України. Приїхали сюди 18 червня, будемо тут до 27-го, ще пару днів. Ну, не дуже хочеться їхати додому. Мені подобається тим, що тут завжди багато друзів, багато чого показують, допомагають, і я б хотів би ще сюди знову приїхати. Тут я дізнаю багато чого нового і займаюся спортом більше. Табір організовують 5 років поспіль, розповідає Володимир Мосейко. Є дуже багато локацій, це військово-патріотичне виховання і спортивні різноманітні змагання. Січ має талант, культурно-масова робота. Цілі мета Січі – це здружити дітей зі всієї України, щось навчити, щось показати, щось розказати, бо це є майбутнє нашої України. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.